телеканалі ЮА Рівне. Час новин. В ефірі інформаційна програма «День». У студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Наслідки пориву колектора в Здолбунові буде вивчати екологічна інспекція. За словами місцевих жителів, фекальні стоки середи стікали у річку Устя та Басівкутське озеро. Оце до цих пір стояли какашки тут. 30 новобранців поповнили лави патрульної поліції Рівненської області. Сьогодні вони склали присягу на вірність українському народові. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Бути з Конституції та законів України! Дотримуватись Конституції та законів України! Футболісти та тренери Вереса у Рівному зустрілися з вболівальниками. Фанати, яких зібралось близько сотні, змогли сфотографуватися з гравцями, взяти автографи, а також ближче познайомитися з новачками. Руку, пожалуйста. Дякую. Екологічна інспекція почала перевірку ситуації, що склалася із поривом колектора в Здолбунові. За словами місцевих, фекальні стоки з середи стікали у річку Устя та Басівкутське озеро. Більше подробиць у сюжеті Івана Марчука. Цей потік води з неприємним запахом тече поблизу Здолбунівського гідропарку із минулої середи. У той день тут затопило не один будинок довкола, каже місцева жителька. Ну, ці хати всі практично затопили, цю сторону, ці нижні хати затопило, ці п'ятиетажку, дев'ятиетажку, вся картошка, все там, потопило все. Почала в нас вода бити фонтаном в кухні, в першу очередь, в туалетах, і все текти в огород. Любов Ридош – місцева підприємиця. Її кафе не працює саме з середи. У приміщеннях стоїть сморід. У той день, розповідає жінка, дірки, з яких почали бити фекальні стоки, затикали одягом, який попадався під руку. Відтоді тут не ліквідували усі наслідки. А те, що досі тече до її подвір'я, відкачують власним насосом. Оце до цих пір стояли какашки тут. Це все стояло. Порив стався ось тут, біля однієї зі здолбунівських багатоповерхівок. Зараз видно, що певні роботи тут уже проводились. Вирили яму, а в ній велетенська калюжа із нечистотами. Через зношеність на глибині 5 метрів тріснув колектор діаметром 0,5 метра, коментують у місцевому водоканалі. Ліквідувати аварію виявилось не просто через відсутність необхідної техніки. Взяли екскаватора, 2 дні копали. Цей екскаватор не достає, дуже глибока труба. Дзвоню далі, шукаю екскаватор більшою стрілою. Кудись тече, чомусь, в болото десь. Тече, звісно, куди, інакшого виходу немає. Нічого в цьому страшного немає, бувають гірші ситуації. По водній канаві Здолбунівський, в Устю впадає біля кирпічного заводу і потекло далі через Квасилів, все в Басівку. А як ви то знаєте? Любитель природи. Люблю побродити, знаю все. Ці скрини оприлюднив депутат облради Олександр Гомон. Він вважає, що ситуація може загрожувати екологічним лихом для річки Устя та Басівкутського озера. Мною було написано 3 депутатські звернення, зокрема до міського голови міста Здолбунів, до обласного прокурора нашого і до Державної екологічної інспекції Рівненської області, щоб встановили, чи є дійсно можливість того, що ці стоки потрапляють в річку Устя, бо, наскільки мені відомо, на даний момент, тобто на стан неділі, вони ще витікають. І так само вимагаю покарати винних осіб. Як повідомила начальник відділу екологічного контролю водних ресурсів Олена Пісковець, фахівці обласної екоінспекції розпочали перевірку цього інциденту. Прокоментувати результати журналістам пообіцяли завтра. Місцевий же еколог Олег Гетун розповів, що екологічним лихом цю ситуацію називати не варто. Екосистема повинна впоратись із органікою. А ще пощастило, що на вулиці холодно. Побутові каналізації – ну, не повинно бути якихось хімічних реагентів, таких жорстких, які би там раптом вплинули би, якби там на рибу, водорості. От, тобто, ну, не повинно призвести до якихось там морів риб. Тим паче в цю пору, коли от зараз ця органіка не буде розкладатися. Катастрофи тут немає. Це не є щось таке, що там щось дуже смертельне, бо це, наприклад, якби провали якісь там з хімічного якогось виробництва, от, то було б значно гірше. От, але тут треба дуже швидко заодновувати, насправді. Як повідомив керівник Здолбунівського водоканалу, о 12:30 необхідну техніку для ліквідації аварії вони знайшли і планують приступити до роботи. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
30 новобранців поповнили лави патрульної поліції Рівненської області. Сьогодні вони склали присягу на вірність українському народові і приступили до виконання своїх обов'язків. Новобранці покликані ліквідувати кадровий дефіцит у лавах патрульної поліції, викликаний тим, що частину поліцейських залучили до роботи у Сарнах та на трасі міжнародного значення Київ-Варшава. Продовження теми далі у сюжеті. Служу українському народові! 30 новобранців поповнили лави патрульної поліції Рівненської області. Усі вони пройшли відбір, а сьогодні отримали жетони та склали присягу на вірність українському народові. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Дотримуватись Конституції та законів України! Дотримуватись Конституції та законів України! Втілювати їх у життя! Втілювати їх у життя! Поважати та охороняти права і свободи людини! Поважати та охороняти права і свободи людини! Є таке відчуття, що маю тут бути. Відчуття, що я можу змінити щось. Саме я з моїми колегами можемо змінити не тільки щось навколо себе, а я починаю реформу саме з себе. Тобто я змінилась в думках, і моя думка така, що можу допомогти також змінити навколо. Я ще зі школи планував собі піти, ще тоді була міліція. Так. Пішов в університет, тоді була можливість піти на військову кафедру. Так. І тут вже через військову кафедру планував піти в міліцію, але тут така реформа сталася на рахунок поліції, і я вже собі вирішив піти в поліцію. Так, як можна сказати, мрія дитинства. Новобранці покликані ліквідувати кадровий дефіцит у лавах патрульної поліції, викликаний тим, що частину поліцейських залучили до роботи у Сарнах та на трасі міжнародного значення Київ-Варшава. Чому не вистачало екіпажів? Через те, що нам віддали траси міжнародного значення, пости стаціонарні, а їх у нас 4. І коли вже за рахунок екіпажів в місті ми перекрили самі траси. І тоді не вистачало екіпажів. Було від 5 до 6, 4 екіпажі в місті. Зараз кількість екіпажів 12-14, включно з пішими. Так, і на трасі досить вистачає екіпажів, тобто 13 патрулів патрулює саме траси міжнародного значення. Це є четвертий набір, який також нам підсилить саме створення роти ТОРу, тактикового оперативного реагування дорожньої поліції міста Рівне. Привітати новобранців прийшли рідні та друзі. Теж служив раніше в поліції, в міліції. А в даний момент не працюю, а мені дуже приємно, що син пішов по моїй лінії, якби то. І будемо сподіватися, що він не впаде лицем, як то кажуть, в грязь. У процесі даного відбору відсіяли 5 кандидатів. Роман Свирида, Роман Шикунець, інформаційна програма «День». Рішення про виселення собачого розплідника з території радіозаводу не підлягає виконанню, оскільки направлений з цього приводу лист у виконавчу службу був підписаний суддею, яка не мала на це повноважень. З такою заявою сьогодні у Рівненський міський суд прийшли захисники інтересів Юрія Бойка, якого у 2016 році суд за позовом Рівнеради зобов'язав демонтувати собачі вольєри. У них, нагадаємо, живе більше 300 тибетських мастифів. На думку адвоката Юрія Бойка, виконавчий лист, згідно з яким примусове виселення мало відбутися до 13 березня, не підлягає виконанню. Суддя Оксана Панас задовільнила цю заяву. Ми вважаємо, що даний виконавчий документ не може обґрунтовувати, точніше, не підлягає виконанню з наступних доводів. В якості підписанта даного виконавчого листа зазначено суддя Бучко. Ще при подачі заяви про перегляд заочного рішення в листопаді 2017 року шляхом автоматичного розподілу справа була розподілена на іншу суддю, а саме судді Пачко. У зв'язку з тим, що суддя Бучко на той момент вже не мала повноважень на здійснення правосуддя. Значить, відповідно, вона не мала права підписання будь-яких документів. Відділ Державної виконавчої служби повноважені перевіряти правильність підписанта по даному виконавчому листу не наділені. Згідно наших вимог, він відповідав всім вимогам Закону України про виконавче провадження. Зменшити держнабір до Рівненського медколеджу. Таку пропозицію озвучив сьогодні на засіданні медичної комісії облради депутат Владислав Сухляк. Аргументується тим, що на підготовку медспеціалістів у навчальному закладі витрачаються значні бюджетні кошти, а з працевлаштуванням випускників виникають проблеми, адже вакантних місць в області немає. У той же час керівник медколеджу Ростислав Сабадишин зауважує, що кожна людина має право на освіту, а представник управління охорони здоров'я Василь Височанський додає,
що держзамовлення з кожним роком зменшується. До того ж, із реорганізацією системи охорони здоров'я потреба у медсестрах зростатиме. У нас є 10,5 тисяч штатних посад. З них фізичних осіб укомплектовано 11 650. Тобто з надлишком ми працюємо, да? Це на 110% по області. По бюджету ми подивилися, що на 2018 рік на утримання саме навчальних закладів 1-3 рівня акредитації наших по медичних коледжах майже йде цифра 81 мільйон гривень по загальному фонду. Це більше на 22 майже відсотка за попередній рік 2017. Якщо хтось каже, що ми не працевлаштовуємо, будь ласка, було контрольне ревізійне управління, 3 тисячі запитів зробили по наших випускниках, тому що ця проблема вже піднімалася. 3 тисячі запитів, одного знайшли, який не працевлаштований. В зв'язку з тим, що ми не тільки ще коледж, а ми ще школа, у нас кожен третій іде в університети. За 5 останніх років було держзамовлення було 705, ще в 2013 році, зараз в нас вже 520. 15 тисяч доз вакцин отримала Рівненщина. Як повідомив представник обласного лабораторного центру Віктор Мороз, половина з них – вакцини проти кору, паротиту та краснухи. Інша половина – поліомієлітна вакцина. За словами пана Мороза, протягом декількох днів препарати надійдуть у всі щеплювальні пункти області. Найбільш такі очікувані, найбільш дефіцитні в нас вакцини. Це бельгійська вакцина, це кір, паротит, краснуха, яка в нас і була, яка в нас вже майже закінчилась, і от вона є. Так що ви знаєте, що зараз у нас ситуація неблагополучна по захворюваності на кір. Зокрема, в нашій області вже за 2 місяці ми маємо 39 випадків. Більшість з них не щеплені були, тому є можливість всім, хто не отримав чергового щеплення, зробити. Рівненський міський палац культури вдруге готується прийняти міжнародний конкурс-фестиваль «Арт-центр талантів». І якщо торік на фестиваль з'їхалось 1000 митців, то у цьому році їх буде майже на сотню більше. Це не лише артисти з України, але й з Грузії. Хоча вік учасників не обмежений, проте більшість заявок від дитячо-юнацьких колективів. Починаючи з 23 березня, вони розважатимуть рівнян. Одні співатимуть, інші танцюватимуть, ще хтось виступатиме в оригінальних жанрах, демонструватиме циркові номери та модний одяг. Вхід на фестиваль вільний. Дуже приємно, що минулого року ми не змогли підтримати цей фестиваль і дали йому такий шанс. Ми сказали, якщо ви зможете провести це самі, якщо ви докажете, що ви заслуговуєте на увагу міської влади, міська влада вас підтримає. І мені було дуже приємно, що в цьому році на рівне міста унікальних подій подається арт-центр. Вже рівняни могли бачити, що на достойному рівні ми, рівняни, можемо прийняти гостей не тільки з нашої України, але й з інших країн. Сервалів, пум, тигрів, леопардів і риси з Рівненського зоопарку вчора вітали зі святом. У звіринці влаштували День котячих. Нагадаємо, щороку Всесвітній день котів відзначають на початку березня. І дорослим, і дітям, які прийшли на тематичний захід, розповіли про кожен із видів та продемонстрували, хто з них і чим харчується. Аби виглядало все ефектніше, їжу намагалися або сховати, або підвісити так, щоб її було чим складніш дістати. Працівникам зоопарку під час екскурсії вперше допомагали місцеві юнати. Вони розповідали відвідувачам про характер та звички хижих тварин. Загалом участь у Дні котячих взяло кілька десятків відвідувачів. Подивіться, що ви зараз бачите. Хлопчик є хлопчик. Перший пішов, побачив і так далі. Побачимо, як будуть тигрів, бо тигрів може і дівчинка бути перша. От. А в наших сервалів, бачите, дівчинка ще поки що думає, що робити. Подивіться, що вони роблять, так? Грається спочатку, так? Маленька кіця. Вони граються, вони придивляються. Ну, на даний момент їм немає нічого важкого. Просто підійшов крису і взяв. Вже в подальшому побачимо інших котячих, які їм треба буде докласти зусиль, щоб дістати м'яско. Гасає. З 8 березня. Він і свого подарка з'їсть, і її. Амурський тигр з легкістю може побороти великого ведмедя. Основний раціон амурського тигра – це олені, борзуки і кабани.
дивіться, другий дубль пішов. Попа важко вділа, так? Опа, щось мало, мало. Щоб не може відділати, що ли? Не може, бо він прив'язаний. Мало. Бачиш, такі хитрений. Тут їсти пташини, тут ваші десь таде. Амурські леопарди не тільки хороші мисливці, але й хороші сім'янини. Після спарювання вони залишаються самками і допомагають з вихованням кошенят, що, в принципі, не властиво леопардам. Будучи навіть дуже голодним, леопард ніколи не нападе на людину. Це така специфічна тваринка, от, її треба вміти і почути. Якщо її почуєш, тоді вона тебе буде розуміти. Я би собі хотіла котика. Вони дуже красиві. Рівненський Верес перемогою у Києві над Сталлю завершив перший етап чемпіонату української прем'єр-ліги. Кадри цієї зустрічі на ваших екранах. Рівняни створили значно більше моментів, втім відзначилися лише раз. Переможний гол на 30-й хвилині забив Станіслав Куліш. Таким чином, перший раунд чемпіонату рівняни завершили на 5-му місці, що дає право поборотися за місце у зоні Єврокубків. Другу частину чемпіонату української прем'єр-ліги червоно-чорні розпочнуть вже найближчої неділі, 11 березня. У цей день Верес у Києві зіграє зі столичним «Динамо». А напередодні матчу проти Сталі футболісти та тренери Вереса у Рівному зустрілися із вболівальниками. Як усе було, бачив Роман Свирида. Володимир Адамюк, Павло Мягко, Владислав Приймак, Олександр Бандура та інші футболісти Вереса у Рівному. Сюди команда та тренерський штаб завітали на зустріч із вболівальниками дорогою до Києва на матч чемпіонату України проти Сталі. Візит – шанс для вболівальників на автограф та спільне фото. Найпопулярніші серед вболівальників – воротар Олександр Бандура та зимовий новачок Вереса – півзахисник Денис Кожанов. Руку пожав. Дякую. Дуже класні вболівальники, по-перше, підтримують дуже гучну команду на стадіоні. Це відчувається і це як насправді 12-й гравець в команді. Ти звик, що так багато уваги до тебе, от як сьогодні було, всі підходять? Ну, якщо чесно, то ні. Свою порцію уваги отримали і інші новачки – бразилець Пепі Соуза та орендований у Луганської «Зорі» Микита Каменюка. А то ж де фанатка, не? Боніт? Ну, красиво кричали, красиво. Понравилось, дуже торсіда йому. Торсіда називається, не везде, хто болеє. А коли команда базувалася в Луганську, було кожен рік, кожен півгода була зустріч з болельщиками. Які емоції зараз у тебе? Та тільки положительні. Такі зустрічі потрібні як для болельщиків, так і для команди. Вони доставляють тільки положительні емоції і заряд бодрості. А також головний тренер команди Юрій Свірков. Попадання в першу шістерку – це все лише, скажімо так, одна з перших задач. От. Далі стоять задачі більш високі. Є 6 команд в першій шістерці, всі є нашими суперниками. Тому со всеми нужно играть. Роман Сврида, Сергій Савта, інформаційна програма «День». На чемпіонаті світу з легкої атлетики українська жіноча команда, за яку виступає рівнянка Катерина Климюк, показала 5-й результат в естафеті 4x400 метрів. Попри це, українки мали шанс поїхати додому бронзовими призерками, адже судді дискваліфікували команду Великобританії, яка є господаркою змагань, і легкоатлеток з Ямайки. Але зрештою господарі відстояли 3-є місце, а сходинкою нижче розмістилися українки. На цю годину у мене все. Ще більше новин шукайте на нашому сайті rtb.rv.ua. Долучайтесь до нас і в соціальних мережах Facebook та Twitter. Я ж з вами прощаюсь. У студії працювала Тетяна Климчук. До зустрічі і нехай щастить!